Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «У пошуках роботи». І сьогодні тема нашої розмови – роль та значення соціального працівника в складних економічних умовах та деякі аспекти у розрізі працевлаштування. Гість студії – Павлюк Василь Петрович, заступник директора Департаменту праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Вітаю вас, Василь Петрович. Доброго дня. І давайте розпочнемо з того, що собою являє професія соціального працівника і чи кожен може ним бути, Василь Петрович. Звичайно, хотілося б, що ми в такій святковій студії, Новий перші рік, дні Нового року, так. Різдво Христове, я хотів би шановних наших глядачів, своїх колег, вас, ваших працівників привітати із Новим роком, з Різдвом Христовим. І завжди я кажу, щоб було у нас, у вас здоров'я, і у нас, і у а здоров'я для гарант. Того, щоб були успіхи, щоб ми надавали ту допомогу людям, яку вони потребують. Соціальний працівник. Що це за професія, Василь Петрович? У 2004 році був прийнятий закон України про соціальні послуги. І якраз саме цим законом передбачено такі поняття, як соціальний працівник і соціальний робітник. Є чітке визначення щодо повноваження цих людей. Якщо говорити про соціальних працівників, то це, звичайно, висококваліфіковані, підготовлені фахівці, мають відповідну освіту, кваліфікацію у сфері, звичайно, соціальних послуг, які і надають нашим громадянам соціальні послуги. Але є таке поняття, і є фахівці, це соціальні робітники, ті, які безпосередньо нашим громадянам, малозабезпеченим сім'ям, сім'ям з дітьми, інвалідам, одиноким пенсіонерам надають саме якраз соціальні послуги. Угу. Чи кожна людина може все-таки бути, стати от фахівцем таким? Чи ні? Чи тут все-таки треба мати якісь от аспекти, я маю на увазі, можливо, якусь особливу доброту, можливо, я не знаю. Звичайно, є відповідні вимоги, вони передбачені кваліфікаційними вимогами. Я вже сказав, вони мають мати, я маю на увазі, соціальні працівники повну вищу освіту. Тобто вони мають володіти всіма необхідними навичками, знаннями, мати відповідну кваліфікацію, щоб надавати відповідну допомогу тим людям, які її потребують, тому що треба визначити і статус, вміти визначити цей статус, тому що не всі громадяни наші підпадають під от ці послуги, які ми називаємо сьогодні соціальні послуги. А вже соціальний робітник – це, звичайно, людина, яка надає безпосередньо послуги громадянам, пенсіонерам, інвалідам. Тобто виконує певну роботу. Територіальні центри по обслуговуванню одиноких непрацездатних громадян, інвалідів, ветеранів війни. Скільки їх в області і чи їх кількість є достатньою на сьогоднішній день? Сьогодні у нас фактично юридично, я б сказав би так, у кожному районі, у кожному місті є територіальний центр соціального обслуговування, які надають повний аспект соціальних послуг. Це 28 територіальних центрів, це як районні територіальні центри, так і міські територіальні центри. Відразу хочу зазначити, що в цих центрах працює 1399 фахівців соціальної роботи. Сюди входять як соціальні робітники, так і соціальні працівники, які надають сьогодні більше 40 видів різноманітних послуг. На селі вони одні, в місті вони трішечки відрізняються інші, але це все надають наші соціальні робітники 28 територіальних центрів. Скажіть, будь ласка, чи правда, що навантаження на соціальних працівників дедалі з роками зростає, так? А їх соціальний захист залишається, в принципі, на рівні розмов, тобто питання того ж самого безкоштовного проїзду. От як добратися сьогодні в селі до тієї одинокої людини, якщо сам працівник проживає десь в іншому населеному пункті? На жаль, хочу сказати, що демографічна ситуація в країні, так і в області, не така, як би ми хотіли. Тобто приріст населення фактично в демографічному плані він не збільшується. Тому, як результат, кількість одиноких людей, непрацездатного віку, пенсіонерів в нашій країні і в нашій області зростає. Якщо сказати про нашу область, то сьогодні в нас цифри такі. Це близько 470
тисяч пенсіонерів, майже 100 тисяч, уявіть собі, коли недавно ще було 70-80 тисяч, 98,8 тисяч інвалідів. Це якраз ті люди, які потребують допомоги. Тобто допомоги від наших соціальних робітників, від наших соціальних працівників 28 територіальних центрів. Звичайно, вони намагаються і надають повний аспект цих послуг. Але, як ви сказали, дійсно, що кількість людей збільшується, тому і потреба у кількості наших працівників також йде до збільшення. Але це все залежить від фінансування, на утримання територіальних центрів, на заробітну плату, на ті послуги, які вони надають, я маю на увазі соціальні робітники. Електроенергія сюди входить, газ, комунальні послуги. Тобто, відповідно, якщо штат не зростає, то зростає навантаження на того так, соціального працівника. Тому я хочу сказати, що сьогодні в середньому по області на одного соціального робітника припадає десь в середньому 12 інвалідів, пенсіонерів, одиноких, непрацездатних громадян. Громадян, які от наші соціальні робітники обслуговують. Але хочу відразу сказати, який же ж норматив. Тому що не може людина, скажімо, навантаження постійно збільшується і обслуговувати, скажімо, 20-30 людей. Це фактично нереально. Тому у селі це навантаження становить відповідно до нормативу це 6 чоловік, а у місті 10 чоловік на одного соціального робітника. Це в зв'язку, мабуть, все-таки з транспортом, так? Пов'язано. Це пов'язано із тим, що, наприклад, робота, як дістатися ж ближче, швидше можна в місті. Це також впливає, але, наприклад, та робота, ті функції, які виконують соціальні робітники в сільській місцевості, вона трішки, я б сказав, відрізняється від... і води дістати з тої шкриниці, і дрова. І огород скопати відрізняється все-таки від тих послуг, які надають громадянам у міській місцевості. Тобто у наших містах, шести містах обласного порядкування. Тому тут має важливе значення, якщо говорити про сільську місцевість, якраз транспортне сполучення. Тому що, скажімо, один соціальний робітник, він може обслуговувати людей як в одному населеному пункті, так і в двох, і в трьох навіть. Тому, звичайно, сполучення сьогодні не таке автомобільне між селами в сільській місцевості, якби того ми хотіли, і наші соціальні робітники, їм треба пересуватися. Без платного проїзду вони, на жаль, не маємо, хоча ми це питання ставимо перед Міністерством соціальної політики. Хоча б в робочий час, так? Так, або, скажімо, щоб внесли доповнення, зміни до закону, який я вже називав, це закон України про соціальні послуги, щоб ці люди мали право безплатного проїзду в автомобільному або у міському пасажирському транспорті. Але як ми, скажімо, вирішуємо сьогодні ці питання? У міській місцевості, в містах тут простіше, тому що міська рада може прийняти рішення і... забезпечити проїзними, так? Так, проїзними і таке інше. Як виходимо із ситуації у сільській місцевості? Звичайно, ми працюємо із різними громадськими об'єднаннями, організаціями, як кажуть, підтримуємо ту комунікацію, особливо із народними депутатами України. І хочу вам сказати, що багато народних депутатів відгукнулися на наші звернення, на звернення працівників територіальних центрів. І фактично всі наші депутати від Житомирської області Верховної Ради, вони, наприклад, допомагають і вирішують цю проблему. Яким чином? Це придбання, звичайно, велосипедів, в першу чергу, для соціальних робітників у сільській місцевості. І фактично у таких районах, ну, можливо, я і можу назвати депутатів Верховної Ради, але поки я утримуюсь, пізніше, може, про це будемо говорити, хоча добру справу вони роблять. У тому ж самому Чернігівському районі придбані велосипеди, у Малинському районі, у місті Новограді-Волинському, у Новоград-Волинському районі, у Радимському районі. Це завдяки депутатам Верховної Ради придбані велосипеди. Ну, якщо
ви настоюєте, я можу сказати, в принципі, це і наш земляк, колишній голова Верховної Ради Володимир Литвин в цьому плані дуже багато зробив, і про це, мабуть, і потрібно говорити. Віталій Журавський фактично по всіх своїх округах, по всіх наших районах, де є в його окрузі територіальні центри, він також вирішив це позитивно питання. Тобто забезпечив безплатно соціальних робітників велосипедами. Василь Петрович, більш таке духовне питання. Як на вашу думку, чи не забуваємо ми сьогодні, виховуючи молоде покоління, перебувати їм такі от елементарні цінності? Я маю на увазі, от, зокрема, повагу до старшого покоління. Ну, звичайно, часи піонерії, там, комсомолу минули, проте не все ж погане залишилось в минулому. Можливо, щось і потрібно відродити було б? Як ви гадаєте? Так, гарне запитання, і воно дуже-дуже сьогодні актуальне. Я не сказав, але можу сказати, що ось 1399 соціальних робітників надають більше 40 різних видів послуг, і вони обслуговують людей одиноких, інвалідів, пенсіонерів, непрацездатних, майже 40 тисяч, 39,9 тисяч таких осіб. А виявлено таких людей, які потребують цих послуг, це майже 60 тисяч осіб, тобто майже у два рази більше. І як виходити з цієї ситуації? Звичайно, було б добре, коли було відповідне фінансування. Ми, можливо, пізніше поговоримо про фінансування на утримання територіальних центрів і надання відповідно соціальних послуг, то ми співпрацюємо, знову ж таки, із громадськими організаціями, із волонтерами, із товариством, обласним товариством, це потужне, я вважаю, в області громадська організація, товариство Червоного Хреста. І завдяки ось такій співпраці ці громадські організації, волонтери, як ми їх називаємо, надають ще додатково послуг теж майже 6 тисячам таким особам, що плюсує до тієї кількості, яка потребує ось такої допомоги від держави, від наших територіальних центрів, від наших соціальних робітників. Але я так розумію, ви мали на увазі, можливо, отей рух в радянські часи, коли школа, так, діти, так, учні, виховання самого дитинства, щоб повага допомагали бути, разом із своїми, скажімо, вчителями. Зайшла бабуся в тролейбус, уступи місце. Так. Ми також сьогодні намагаємося, скажімо, співпрацювати, тому що законодавство змінилося за роки незалежності української держави. І тут той же самий кодекс законів про працю, і дехто може і використовує, що це порушення трудового законодавства, особливо коли мова йде про учнівську молодь, про дітей. Але я вважаю, що тут нічого абсолютно поганого немає, коли діти, скажімо, не тільки на якісь великі там новорічні свята, різдвяні свята, а в будь-який буденний день разом з вчителем підійдуть до тієї бабусі чи до дідуся і нададуть ту ж саму допомогу, скажімо, сходять в магазин, куплять хліба, чи, скажімо, сходять в аптеку, придбають ліки і таке інше. Тому, звичайно, цими питаннями нам треба всім, як кажуть, громаді займатися, щоб ми все-таки повернулися повністю обличчям до наших людей, особливо людей самі до себе, літніх, і, звичайно, поважали самі себе, тому що теж ж ми рано чи пізно будемо на їх місці. Сьогодні знайти підходящу роботу, в принципі, складно, проте неможливого нічого не буває. От буваючи часто на зйомках в центрах зайнятості, я там побачив один такий вислів, надрукований був, потрапило на очі таке гасло: робота існує для тих, хто її шукає. От ваша думка з цього приводу? Я вважаю, що при всіх складностях, звичайно, сьогодні ситуація в цьому плані в нашій державі в часи, знову ж таки, незалежності змінилася в позитивному плані на краще. Чому? Багато сьогодні є, що критикують роботу центрів зайнятості, які також є у кожному районі, є обласний центр зайнятості, але вони проводять, можливо, непомітну, але величезну роботу. Той, скажімо,
міський центр, який у нас знаходиться, наші сусіди, колеги, на Черняховському місті Житомирі. Там я заходив буквально перед ефіром вчора. Багато є вакансій, але люди не завжди погоджуються, особливо безробітні, які перебувають навіть на обліку в міському центрі зайнятості, так само і в районних центрах зайнятості, не завжди погоджуються на ту роботу, на ті вакансії, які є. Але я з вами тут погоджуюся, що якщо людина хоче працювати, то роботу завжди можна знайти. Немає значення, чи людина має освіту відповідну, чи має просто якусь робітничу професію. Зараз навпаки, потреба у робітничих професіях дуже-дуже велика, ніж потреба, скажімо, у тих самих, вибачте, хай не ображаються колеги, юристи, економісти, яких дуже-дуже багато, а вакансій, як таких, фактично немає, або якщо є, то це одиниці. Наша область зайняла у минулому році перше місце з працевлаштування людей з вадами здоров'я. Це по Україні. Власне, Житомир – єдине місто, яке має навіть окрему приймальню, так, ось на Київській, знаєте, да? Так. Для інвалідів, які бажають працевлаштуватися. Скажіть, чому держава приділяє цій справі стільки уваги, чому велика кількість інвалідів має бажання працевлаштовуватися? Оце саме цікаво. Можливо, тут не лише справа у входженні людини до соціуму, у відродженні цього спілкування. Можливо, банальніша справа, справа в тому, що, можливо, пенсії не вистачає. Я поділив би відповідь свою на це ваше запитання, Юрій Леонідович, на дві таких частини. Хочу сказати, що місяць тому, це вже у минулому році, 2014-му, була велика нарада під головуванням Наталії Юріївни Королевської, міністра соціальної політики, де велика, і вона дійсно особисто приділяє велику увагу саме працевлаштуванню інвалідів. Назву таку цифру. Сьогодні в центрах зайнятості області перебуває в середньому десь 2,5 тисячі інвалідів, які шукають роботу. І торік знайшли роботу при допомозі центрів зайнятості 513 таких людей. Це на перший погляд для нефахівців нібито цифра маленька. Скромненька нібито. Так, якщо порівняти з цією цифрою, що я говорив, що в нас в області в органах праці та соціального захисту населення перебуває 98,8 тисяч інвалідів, людей із обмеженими фізичними можливостями, то дійсно ми в порівнянні з іншими областями вийшли на одне із перших місць по працевлаштуванню інвалідів в нашій області. І про той інформаційно-консультативний центр, який ви згадали, у нас в Житомирі знаходиться на вулиці Київській. Я знову підкреслю, він єдиний в Україні. Так, у центрі, єдиний в Україні. Так, і в центрі міста знаходиться. Він надає весь спектр послуг. Їх можна назвати і соціальними послугами щодо працевлаштування з таких людей. І якщо ви бачили навіть влітку, вони ставлять невеличкий такий намет, невеличку таку яточку. Там перебуває два фахівці, які надають консультації людям з обмеженими фізичними можливості. Цей заклад, цей центр, він повністю комп'ютеризований, тобто людина може сама, без сторонньої допомоги, подивитися той перелік професій, вакансій, які сьогодні, скажімо, є вільними і навіть шукають по всій Україні, та, через центр. Так, не тільки в Житомирі, в Житомирській області, і шукають той чи інший вид роботи для працевлаштування. І це дуже і дуже добре. Крім того, хочу зазначити, що він пристосований для осіб з обмеженими фізичними можливостями. Там є пандус, ви бачили, і, в принципі, він зручний для використання, для користування в роботі. І не це можу дуже, не підняти ще одне питання, дуже хочу встигнути. Як на вашу думку, чому сьогодні чимало от молодих людей готові працювати і, власне, і працюють за зарплату в конвертах? Ну, їх штовхає безвіхи, чи все-таки елементарне незнання, нерозуміння тієї справи, що завтра він не буде не забезпечений ні пенсією, ні іншими
виплатами. Я тут все-таки трішечки повернуся і до того нашого попереднього вашого запитання. Це була нібито друга частина, і воно якраз пов'язане із вашим наступним запитанням. Чому, скажімо, малозабезпечені люди, ті, які мають пенсію, не досягнувши пенсійного віку, вони шукають і хочуть працювати. Тому що, звичайно, той мінімальний, я б сказав би, розмір пенсії в середньому десь близько 1000 гривень, він недостатній сьогодні для таких людей, щоб повністю себе забезпечити всім необхідним, а для людини з обмеженими можливостями, ви ж знаєте, потребує багато коштів на лікування, на реабілітацію і все, що з цим пов'язано. Тому, звичайно, це одна із причин, чому вони також хочуть працювати, і ми їм допомагаємо працевлаштовуватись. Що стосується заробітної плати у конвертах, то сьогодні, на жаль, таке явище є, але і сьогодні в цій студії ми разом з вами, використовуючи таку комунікацію, зв'язок із нашими глядачами, слухачами, маємо їм ще раз наголосити, що це не вихід із ситуації отримувати заробітну плату в конвертах. Тому що рано чи пізно ми ж все рівно будемо пенсіонерами, і ці люди, які отримують зарплату або частину зарплати у конвертах, вони ж втрачають в пенсії. Тому часто до нас люди звертаються із заявами, із зверненнями, навіть із скаргами про малий розмір заробітної плати або пенсії. Ну, в даному випадку йде мова про малий розмір пенсії. То якраз це і впливає на розміри пенсії. А ще дехто думає, принесу довідку, що нібито там працював, от якась там фірма закрилась там чи не закрилася, але ж сьогодні все ж уже видно, комп'ютеризовано. Хтось, який окрема людина сплатила. Так, за цей період немає абсолютно ніяких відрахувань у пенсійний фонд. І починаючи з 2002 року працює автоматизована система, повністю комп'ютеризована система пенсійного фонду, де видно, яка людина, яка виходить на пенсію або претендує на той чи інший вид пенсії, працювала, яку заробітну плату отримувала, і які відрахування були у пенсійний фонд. А звідси і розмір нашої або наших громадян пенсії. Це дуже важливо, і про це треба говорити. Тим паче, що це ще і несе відповідальність відповідно до чинного законодавства, тому що це незаконна діяльність як з боку роботодавця, так і з боку працівника приховування доходів від держави. Це ж впливає і на тих людей, які будуть виходити завтра чи післязавтра на пенсію. Чим менше відрахувань, тим більше проблем, скажімо, і в людини, і в державі, а де взяти гроші, наприклад, для виплати пенсії. Ви знаєте, що наша область, так як і багато інших областей, є в цьому плані дотаційною областю, і пенсійний фонд шукає і працює, і робить все можливе, щоб, скажімо, всі відрахування, відповідно до чинного законодавства, здійснювалися у пенсійний фонд. Тобто копійка до копійки, а це відповідний розмір пенсії. Чим більше відрахувань, тим краща ситуація і в пенсійному фонді, і більший розмір пенсії в наших громадян. І останнє, Василь Петрович. Ми доволі часто говоримо про соціальний захист та рівень зарплати вчителів, медиків, військовослужбовців. Проте чомусь мало згадуємо про велику армію соціальних працівників. Який сьогодні у них рівень зарплати? Я хотів сам повернутися до цього запитання. І інших соціальних гарантій. Так. Тому, коли ми обговорюємо це питання і підводимо, скажімо, підсумки, будемо в цьому році підводити підсумки за нашу роботу, аналіз будемо проводити за 2013 рік, ми завжди не забуваємо питання соціального захисту наших соціальних робітників, наших соціальних працівників. Тому що буває так часто, що пенсіонер, хай мені пробачать наші пенсіонери, люди з обмеженими фізичними можливостями, тим, кому допомагають наші соціальні робітники, у них розмір заробітної плати менше, ніж розмір пенсії. Ну, це ж неправильно, коли, скажімо, сьогодні фактично оклад соціального робітника і працівника із повною вищою освітою становить 1147 гривень. Це без відрахувань.
а з відрахуванням то тих самих 800-900 гривень пенсії. Але в середньому це 1000-1200 гривень в місяць отримують наші соціальні працівники, соціальні працівники, робітники. Це ще залежить від того, який фонд заробітної плати. Тому що якщо фонд заробітної плати більший, то, звичайно, заробітна плата може бути премія, може бути більша. Ну, ви звертаєтесь до влади, щось обіцяють? Так, тому я і кажу, що ми завжди звертаємося до Міністерства соціальної політики, тому що, якщо говорити про фінансування, я не говорив, то скажу, що на утримання наших 28 територіальних центрів на 2013 рік було передбачено у державному бюджеті 47,3 мільйона гривень, при потребі 58,8 мільйона гривень. А якщо говорити про відсотки, то це 80% від загальної потреби. Тобто, ще далеко не вистачає 20 фактично відсотків до потреби. Як ми виходимо з цієї ситуації? Звичайно, утримуються районні територіальні центри, міські територіальні центри за рахунок бюджетів районів і міст. Звертаємося до керівництва райдержадміністрації, міських рад дофінансувати за результатами виконання або перевиконання місцевих бюджетів. Таким чином виходимо на 100% фінансування. На жаль, час нашої програми вичерпано. Я дякую вам, Василю Петровичу, за участь в розмові, як завжди, за професійні відповіді. Зі святами вас і всіх телеглядачів. Нехай Господь подарує в цьому році всім більше добра, радості, витримки, порозуміння і, звичайно, здоров'я. Тим, хто при владі, окреме побажання більше, дбайте про нас, звичайних, як то кажуть, пересічних громадян. І вам обов'язково повернеться. До наступних зустрічей в ефірі. До побачення.